Стасику 6 років. Він – третя дитина в родині Михайлових. Єдиний має дитячий церебральний параліч. Так як в сім'ї третя дитина, ми бачили, що щось не так. Ну, в рік нам як поставили діагноз, тяжко, ми його прийняли. Раз на 2-3 місяці хлопчик проходить курс реабілітації у спеціалізованих центрах. Решту часу з ним займаються рідні. Робота з братом надихнула старшу сестру Стасика – Аню. Дівчина пішла навчатися на реабілітолога. Три часа зранку і три часа ввечері ми з ним можемо займатися. Ми з ним займаємося в ігровій формі, ну, він не плаче в нас вдома. Ми просто з ним сидимо в такому положенні, яке є правильним для дитини. Стоїмо. У нас є вдома також мікрофон. Ми говоримо з ним, він повторює якісь звуки, слова. Перше слово – це було «Ань», так як мене звуть Аня. Кожен день це вправи і наше життя постійно на валізах. Ми постійно їздимо далеко і за границю, і ми дуже раді, що рядом відкрився такий центр. Заклад назвали Іоаннів центр на честь святого праведника. Будівля двоповерхова. На першому – кабінети для соціально-інклюзивного розвитку, на другому – реабілітаційні кімнати. Ми зараз є з вами в одному з залів для реабілітації. Таких залів у нас передбачено 4. Тут працюють реабілітологи та фахівці з лікувальної фізкультури. Під їхнім наглядом діти навчаються рухам, які для більшості людей звичайна річ. Крокують, піднімаються сходами, кидають м'ячик. Ми зараз в ігровій формі заставляємо її мишці працювати. І мишечна пам'ять у них запам'ятає, і вони потім більш функціональні в звичайній житті своїй. В 11-річної Маргарити ДЦП діагностували у рік і 7 місяців. Тепер завдяки численним реабілітаціям вона ходить, розмовляє і навчається у 3-му класі звичайної школи. Хоча з особистим асистентом. Чим ти любиш займатися? Вона була лежача повністю до року 4 місяці. Це неврологічна. И у нас поврежден мозжечок, гиперкинетический синдром, это лишние движения. Улучшается координация движения, моя хорошая умничка. Окрім реабілітологів, у центрі працюватимуть психологи, логопеди, педіатри та неврологи. Тут буде ізо-студія, комп'ютерний та кулінарний класи. Для того, щоб розвинути у дітей базові навички самообслуговування. Такого підходу, в принципі, я ще не бачив в Україні, це вперше, я вважаю. Обладнані вже 8 кабінетів, але ще 5 кімнат лишаються порожніми. Усі кімнати, де є картинка і є кошторис, це те, що де немає обладнання, і ми зараз шукаємо кошти на це обладнання. Зокрема, клас кулінарії обійдеться у 139 тисяч гривень. Гроші на ці приміщення благодійники збиратимуть 22 грудня. В музеї українського живопису відбудеться благодійний ярмарок. Там будуть і смаколики, і одяг, там будуть навіть лекції, там буде цікаво. О 10-й початок і до 18-ї музей українського живопису. Всіх запрошуємо. Сам Іоаннів центр відкриється у січні. За адресою – місто Підгороднє, вулиця Шосейна, 90. Він зможе приймати 120-150 дітей на місяць. Один курс реабілітації триватиме 2 тижні і коштуватиме близько 15 тисяч гривень. Юлія Бублик, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.